Ангажовані є, що ми там спеціально там домовилися з вами. От зараз я... Прості запитання від народу. Запитання номер один. У нас в Україні принудительна вакцинація, либо добровільна. Вакцинація в Україні проти COVID добровільна, безоплатна. Вопрос номер два. Может ли уволить генеральный директор больницы, либо школы, либо кто-нибудь еще с предприятия за то, что я не вакцинировался? Підстава юридично такого він не пропише ніколи. Скажите, пожалуйста, у нас есть ли чрезвычайное положение ввиду там, может там война, там, либо еще там что-то, либо какое сейчас положение в Украине? Надзвичайна ситуация биологічного характеру. Вопрос. Да, ну, якщо я уже задіваю надзвичайну ситуацію, якраз... Прийнята комісію ТТНС. Так, да.